Закарпаття продовжує приймати підприємства, що прагнуть перенести свої потужності до нашого краю. Так, на території Мукачівської громади працює 23 підприємства з різних регіонів України. 8 з них вже розпочали активну роботу. Це підприємства легкої промисловості. Більше 20 підприємств релоковано у Мукачівську громаду. З 8 з цих підприємств вже працюють на повну потужність. Всі інші в процесі. Ці 8 підприємств займаються пошиттям одягу. На сьогоднішній день це військовий одяг. Виготовленням конструкції для теплиць. Оптова торгівля системами кондиціювання та вентиляції. Оптова торгівля сонячними системами. Ну і роздрібна оптова торгівля продуктами харчування. Переважно переносять потужності підприємства з Дніпропетровська, Києва та Харкова. Міська влада підтримує підприємців та допомагає у пошуку місця для бізнесу. Цим підприємствам, які переїхали з зони бойових дій до нас, ми допомагаємо їм знаходити площі. Радимо з об'єктами, а також допомагаємо логістикою. Також на базі міської ради створено кол-центр та телеграм-бот, аби роботодавці могли знаходити собі працівників. В ратуші створено кол-центр, гарячу лінію і чат-бот для цих підприємців, за допомогою чого вони можуть шукати собі працівників для своїх підприємств. В свою чергу я би хотів запевнити їх, що влада буде і надалі допомагати їм, щоб вони почувалися комфортно у нас, щоб працювали на повну потужність, ну і в майбутньому, щоб сплачували в казну Мукачівську податки. Загалом в Мукачівській громаді за перший квартал поточного року фіксують ріст виробництва промислової продукції на 74%. Закарпаття працює та тримає для нашої країни міцний економічний фронт.